навчіть дітей із самого початку свого життя контролювати свої думки і висловлювання. Все, що ми думаємо чи кажемо про себе, те і з нами стається. Джозеф Мерфі у книжці «Керуйте своєю долею» розповів цікавий випадок із життя 75-літньої жінки. Вона мала звичку постійно стверджувати, що втрачає пам'ять. А потім вона вирішила виправити ситуацію і почала практикувати самонавіювання по декілька разів на день. Жінка говорила собі: «І з сьогоднішнього дня моя пам'ять постійно покращується. Я буду завжди пам'ятати про те, що мені потрібно знати у будь-який момент і у будь-якому місці. Отримані враження будуть більш чіткими і конкретними. Я автоматично та легко все запам'ятовую. Все, що я побажаю згадати, я негайно згадаю, і все з'явиться у моїй голові у правильній формі. З кожним днем моя пам'ять покращується, і невдовзі вона буде кращою, ніж завжди». Жінка була в шоці і захваті, бо всього через 3 тижні пам'ять у неї повністю відновилася.